Півдня нашої держави, де ми бачимо, що щоденно, але бойова робота вона продовжується. І, зокрема, що, мабуть, дуже важливо, навіть такий основний пункт, це те, що горять постійно склади із боєприпасами ворога, їхні БК, їхні польові БК, десь в тилу. В яке положення це ставить наразі російські підрозділи, і що це дає нам? Росіяни стикаються з проблемою вчасного підвезення того самого БК, адже склади, які вибухнули на території півдня Херсонської області, є дуже важливими для забезпечення потреб російського війська, що діють на півдні Херсонської та на півдні Запорізької області. Звісно, що це не останні снаряди на теренах Російської Федерації, вони їх підвезуть, але все це потребує часу. Того часу, коли в той самий проміжок часу українська армія буде мати перевагу, тотальну перевагу в артилерійських засобах ураження. Ми без того маємо потужні далекобійні і високоточні боєприпаси, які розносять вщент бойові позиції ворога, але за тих умов, що росіяни постійно втрачають ті самі склади, вони будуть мати чимало клопіту. Ба більше, якщо ми з вами подивимося на розміщення тих самих складів, то росіяни їх посунули за на відстань від лінії бойового зіткнення більше ніж 80 кілометрів. Чому? Тому що свого часу чимало такого типу складів ми перетворили на попіл, використовуючи хаймарси. Росіяни це врахували і почали розміщувати ці склади та арсенали на відстанях, які перевищують бойові можливості хаймарців. Але зараз ми маємо ракети Storm Shadow, які продовжують виконувати ту дуже важливу шляхетну місію щодо нищення ворожого військового потенціалу. Бо саме за таких умов відбувається підготовка майбутнього поля битви, коли українська армія, маючи перевагу в високоточному ракетному та артилерійському озброєнні, починає методично виносити ворожі склади з боєприпасами, склади, де вони тримають озброєння та військову техніку, казарми за особовим складом, командні пункти, пункти управління та зв'язку ворога і наносять удари по ключових магістралях. А чому магістралі це важливо? Бо вони, яка трапляється на залізничному ділянці, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк, Джанкой з тимчасово окупованим Мелітополем, вона призводить до сповільнення руху тих самих вантажів військового значення. В ту ж саму парадигму вписується і нещодавній підрив залізничної колії на ділянці між тимчасово окупованою Керчю та Джанкоєм. Тож очевидно, що українські партизани виконують дуже важливу місію щодо сповільнення російської військової логістики, бо за таких умов росіяни не мають можливості оперативно реагувати на всі виклики, з якими стикаються путінські війська безпосередньо на лінії бойового зіткнення, коли українська армія проводить наступальні заходи. Пане Владиславе, зокрема, і про ті проблеми хотіли поговорити, з якими ми стикаємося, якщо говорити за Запорізький напрямок, але й не тільки за Запорізький напрямок, що зараз, по суті, така іще йде мінна війна, тому що ми розуміємо, що українська бронетехніка намагається просунутися вперед через поля і дороги, які щільно заміновані росіянами. І один із польських генералів сказав, що дійсно це одна із таких найбільших проблем є, тому що у росіян була можливість за цей весь судовий період часу, якщо ми говоримо за південь, підготувати не тільки фортифікаційні споруди, але й замінувати дуже багато територій. Наскільки це нам буде і наскільки нам дошкуляє під час наступальних дій, тому що це дійсно є великою проблемою. Так, звичайно, це дуже велика проблема, адже суцільне мінування протипіхотними та протитанковими мінами створює серйозні проблеми для просування вперед українських сил оборони. Ба більше, коли на визначених ділянках фронту створюються проходи в мінних полях, росіяни застосовують інженерну машину типу земледілля, котра спроможна дистанційно мінувати тільки розміновані ділянки фронту. Тож очевидно, що ми маємо зараз чимало клопіту для того, щоб створити безпечні проходи в суцільних мінних полях. Ну а росіяни в такий спосіб, шляхом використання, в тому числі земледілля, намагаються сповільнити український контрнаступ. Що б нам допомогло в цьому сенсі? Звісно, нам допомогла б спеціалізована та техніка, яка є на озброєнні в країнах колективного заходу. Але тут нам є чим дорікнути наші західні партнери. Протягом 9 місяців, поки росіяни створювали кілька рівнів рубежі оборонних та захисних споруд,
на півдні Херсонської, на півдні Запорізької областей, наші західні партнери розмірковували, чи треба, чи не треба передавати той чи інший вид озброєння та спеціалізованої техніки. Кінець кінцем ці рішення ухвалювалися, та ми отримували ту техніку. Але, як виявляється, не вся та техніка була в бойовому стані, її можна було використовувати за призначенням. Деякі зразки потребували капітального ремонту. Тобто йшлося про те, що не завжди ми отримували ту номенклатуру озброєння в тому стані, яку потребувала українські сили оборони. Це, звісно, призвело до втрати часу. Того самого часу, який росіяни використали для того, щоб створити щільну систему оборонних та захисних споруд. І те, що зараз українські воїни стикаються з таким шаленим спротивом, наражаються на ті самі мині поля, це в тому числі і причина тому є зволікання з вчасними поставками зброї та військової техніки від наших західних партнерів. Адже кінець кінцем наші західні партнери розуміють, що єдина рушійна сила, яка спроможна повернути сталий мир на європейський континент, це українські сили оборони. Чому за таких умов вони так довго відтягували прийняття остаточних рішень щодо передачі озброєння, військової техніки та боєприпасів, мені не зрозуміло. Пане Владиславе, от один з елементів їхньої оборони, певна річ, це особовий склад. І зараз і від Ганни Малєр, і від інших військовослужбовців, і від нашого генштабу дуже багато надходить інформації, що ось ворог підтягує резерви. Ворог підтягує резерви під Бахмут, там на південь нашої держави. Десь постійно звідкись вони тянуть і цих солдатів, і цих мобілізованих. Говорили і про десантно-штурмові війська. От про це хотілося би трохи детальніше. Звідки можуть бути ось ці підрозділи? Тому що їх постійно на якусь ротацію проводять, десь постійно звідкись їх перекидають. Зокрема, наразі теж була інформація, що з Херсонського напрямку їх перекидають під Бахмут і на Запорізький відтинок фронту, бо вони вважають, що ось Херсонський напрямок вже не такий якби перспективний для Збройних сил України, для наступу саме з цієї ділянки, тому що та катастрофа, яку вони зробили з Каховської ГЕС і масові підтоплення, вони ніби як заважають там висадки десанту, наприклад. Так воно і є. Для того, щоб провести форсування Дніпра, нам треба час. В той самий час, коли береги Дніпра і правий, і лівий мають підсохнути. Бо мул Каховського водосховища фактично щільно вкрив берега, нижчі по течії від греблі в районі Нової Каховки. І за таких умов не лише на техніці, навіть пішки неможливо просуватися берегами, бо мул буквально затягує в прірву. Тож, звісно, що за таких умов можливо використовувати лише авіаційний транспорт для переміщення справа на лівий берег Дніпра. У нас немає такої кількості засобів для переміщення, лише особового складу і побільше бронетехніки, озброєння для того, щоб перемістити особовий склад кількох бригад, котрі могли б провести операцію щодо звільнення півдня Херсонської області від ворога. За таких умов ворог перемістив від 12 до 15 тисяч своїх військ, які донедавна дислокувалися на півдні Херсонської області, причому йдеться про російських морських піхотинців, десантників, елітарних частин мотострілецьких. Цей особовий склад фактично зараз знаходиться або на півдні Запорізької області, або переміщений на ділянку фронту ближче до Бахмуту. Саме в такий спосіб росіяни мають можливість саме оперативними резервами посилювати свою оборону на критичних ділянках фронту. В той же самий час росіяни зараз активізували свою діяльність на Ліманському та Куп'янському напрямку, бо в такий спосіб вони намагаються змусити український генеральний штаб задіяти стратегічні резерви для посилення наших захисних оборонних рубежів на цій ділянці фронту. Тобто ворог діє раціонально. Ворог абсолютно чітко бачить ситуацію на полі бою, і він бачить свої переваги для того, щоб по максимуму роззасередити, розпорошити українські стратегічні резерви, саме для того, щоб ми не мали можливість на визначених рубежах та ділянках проводити подальші наступальні дії з метою звільнення території нашої країни. Пане Владиславе, і загалом про контрнаступ хочеться в такому контексті розглянути це запитання для того, щоб ви вкотре там звернулися до наших глядачів і пояснили їм це. Тому що один із представників нашої влади розповідає, що зараз дуже у багатьох українців такі не те, щоб очікування,
по-перше, тема контрнаступу та перегріта, і по-друге, це занадто завищені очікування, тому що ми бачили Харківську операцію, де все відбувалося настільки швидко і неочікувано для самих окупантів, і для самих нас, певно, що неочікувано. Ми всі зраділи, далі Херсонська кампанія, Херсонська операція, коли окупантів нам вдалося вигнати на лівий берег Дніпра, і всі думають, що це буде так само, але ж ми прекрасно розуміємо, що все залежить від рельєфу, від... Ну, по-друге, від того озброєння, яке ми маємо зараз станом на сьогодні, і, звісно, від того, як наскільки підготувалися самі росіяни. От можете прояснити цю історію і сказати свою думку, по-перше? Шановні друзі, найцінніше на війні – це час. Бо час створює можливості. Справа в тому, що 9 місяців поспіль, коли українська армія готувалася до масштабного контрнаступу, росіяни так само готувалися до відбиття того самого контрнаступу. Час певною мірою втрачений через ті фактори, про які я вже говорив раніше. Непослідовна позиція наших західних партнерів призвела до того, що ми певною мірою втратили час. Зараз ми маємо ресурси, але і ворог дуже ретельно підготувався до нашого контрнаступу, тому відбуваються такі пекельні бої. Український генеральний штаб діє максимально раціонально. Влаштовувати м'ясні штурми, штурмувати буквально в лоб дуже добре укріплені ворожі позиції – це нераціонально. Ми зазнаємо величезних втрат, але не факт, що ми отримаємо відповідні територіальні здобутки. Яскравий приклад тому – це м'ясорубка, яку влаштувала армія Пригожина, коли протягом 9 місяців вони штурмували районний центр Бахмут, понесли величезні втрати. Чи можна сказати, що зараз вони повністю тримають під контролем цю ділянку фронту? То ні, адже на північ і на під від Бахмуту просуваються українські сили оборони, фактично беручи в напівкільце той самий гарнізон російських військ, які знаходяться в ще в знищеному Бахмуті. За таких умов українська армія використовує тактику так званих жабічих штрибків. Що це таке? Коли ми, маючи перевагу в високоточній далекобійній артилерії, поступово нищимо ворожий бойовий потенціал, перетворюємо на попіл і склади з боєприпасами, місця зосередження особового складу бронетехніки та озброєння, знищуємо їх логістичні маршрути, знищуємо їх командні пункти, пункти управління та зв'язку. За таких умов ворог слабше. Коли ворог слабший, проводити контрнаступ набагато легше, ми менше несемо втрати. Звісно, що цей процес дуже-дуже нешвидкий по часу, бо всіляка робота, в тому числі бойова робота, передбачає в тому числі розвідку та дорозвідку місцевості. Треба бути абсолютно точно впевненим в тому, що ворог зазнав критичних втрат, що ворог не спроможний чинити тотальний опір. І очевидно, що в таких умовах український генеральний штаб буде займати абсолютно раціональну, зважену позицію. Там, де можна, українська армія буде рушити вперед. Там, де це неможливо, будуть тривати ті самі підготовчі заходи щодо створення майбутнього поля бою. І звісно, що з таких умов говорити про те, що тут і зараз, чи за три дні ми звільнимо весь південь нашої країни, неможливо. Війна дуже важка. Ми бачимо, чимало відео є в мережі інтернет, з якими труднощами та складнощами стикаються українські воїни, в тому числі спецпризначенці, коли ведуть контактні бої безпосередньо в тих самих окопах ворога. Це надзвичайно складний вид ведення бойових дій. Росіяни ретельно підготувалися. Тому всім нашим глядачам я дуже раджу набратися мужності, набратися стриманості, терпіння, бо очевидно, що ми не досягнемо таких вагомих результатів там, протягом там, одного, двох чи навіть чотирьох тижнів. Треба чекати, треба вірити Збройним силам, треба усіляко допомагати нашим воїнам. Лише це є запорукою нашого успіху. А щодо добрих новин, ну, сподіваюся, що тільки нам ми перетнемо середину літа, ми почуємо вже перші добрі такі новини від наших воїнів, від нашого генерального штабу. Але знову ж таки, ретельно споживайте інформацію, бо дуже багато неперевіреної фейкової інформації, яка спрямована на те, щоб роздмухувати українське суспільство, щоб поширювати зневіру, панічний настрій. Звісно, що все це є, бо ворог підступний, ворог реалізує інформацію, слово як зброю, і тут ми всі маємо бути відповідальними, і в тому числі відповідальні споживати інформацію.
Так, пане Владиславе, тому що війна гібридна, і інформація подекуди може бути набагато більш небезпечною, ніж навіть артилерія. Тому що від артилерії ще можна укритися, а от від інформації може просочитися всередину нашої держави, і тут від цього нікуди не дінешся. Дякуємо вам, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Про ситуацію на лінії фронту говорили із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником ЗСУ та речником Генштабу ЗСУ у період з 2014 по 2017 роки. Дякуємо вам.